На Дніпропетровщині розмило міст. Місцеві жителі кажуть, що переправа скоро геть завалиться. Як зарадити руйнуванню та чи є кошти на ремонт, дізнавалася Олена Мандалюк. Проваля утворилася на мосту через Дніпро, що сполучає лівий та правий берег міста Кам'янське. Прірву 2 метри на метр сфотографували місцеві мешканці і все виклали в інтернет. Жахливий стан переправи зібрав безліч негативних відгуків. Ще гірша картина під мостом. Частина балок майже вщент зруйнована. Тут взагалі повимивали. Я не знаю, як це ліньовки не працюють, або як це виходить. Тут, ну, ужас. Я не знаю, в якому стані мост. Там під низом, ну, піска не було. Місцеві кажуть, дощі розмивають міст уже 2 роки поспіль. Дощова каналізація на шляхопроводі взагалі не працює. З опадами проваля стають дедалі більшими, а опори руйнуються. А тут постійно потихоньку. Там от провалилось, і воно все стікає вниз. І це саме. Це кожен раз, коли дощ проходить і починає підмивати потихоньку, потихоньку і підмиває. Після розголосу споруду укріпили піском, проваля засипали і зробили прохід для пішоходів. Повністю склони моста, от вони йдуть із піска. Тобто засипана гліна, ну, піщана глиняна смесью, утрамбована. Тобто все по технології виконано, і зараз тротуарна частина встановлюється бетоном. Чи надовго вистачить такого ремонту, невідомо. Капітально лагодити міст посадовці поки що не планують. Олена Мандалюк, Іван Біленко, подробиці телеканал Інтер, Дніпропетровська область.